25 жовтня на базі культурно-освітнього центру відбулось нагородження переможців конкурсу «Подорож алеєю правових знань». У Смілійці конкурс проходить традиційно восени. Організатори відмітили ґрунтовну підготовку дітей, їхню обізнаність щодо своїх прав, обов'язків, відповідальності за свої вчинки. Заступник міського голови Тетяна Карло привітала переможців. Любі діти, ви майбутнє, вчіться наполегливо, досягайте, не зупиняйтеся на досягнутому, піднімайтеся. Знаєте, початок успіху – це важко, це складно, але ви повинні знати, що ви вже переможці, ви досягли успіху, ви знайшли можливості і ви сьогодні тут. Шановні вчителі, шановні мої колеги, низький уклін за те, що сьогодні тут діти ваші, ваші вихованці, і вони посміхнені, вони з позитивом, вони з міцними знаннями. Тому вкладене ваші знання в їхні голови, в їхні руки, в них самих, те, що ви їм віддаєте, воно вернеться вам сторицею. Учні загальноосвітніх шкіл міста, які взяли участь у конкурсі, показали гарні знання Конвенції ООН про права дитини. У нелегкій конкурентній боротьбі перше місце виборола учениця 11 класу гімназії імені сенатора Юлія Білякова. Друге місце посіла Анастасія Король, учениця 11 класу загальноосвітньої школи номер 12. І третє почесне місце виборола Дар'я Коломієць, учениця 9 класу школи номер 3 колегіуму. Особливу подяку організатори висловили педагогам, які підготували дітей до участі у конкурсі, за їх професіоналізм та глибоке знання історії. Захід проходив в рамках програми «Підтримка ментального здоров'я» і мав на меті нагадати та наголосити дітям про їх права та свободи, що дуже важливо в час війни.